Споживання бутильованої води у світі стрімко зростає. Проте в Україні ця тенденція не дуже помітна. Аналітики наголошують, маємо доволі великі запаси питної води, тож великої потреби у фасованій немає. Її споживають переважно мешканці великих міст. Тобто сьогодні бізнесу щодо бутильованої води у маленьких містах поки що він відсутній як такий. У великих містах так, де є проблеми, особливо в мегаполісах типу Києва, там, типу Харкова, типу Дніпропетровська, де є Одеси, де є ускладнений доступ до питної води високої якості, там, власне, і цей бізнес активно розвивається. Фахівці застерігають, вода в ПЕТ-пляшках має обмежений термін зберігання. А сама тара містить поліетилен, фталат. Тим більше влітку, коли температура сягає більше плюс 20 за Цельсієм. За умови неналежного зберігання з пляшки виділяються токсичні хімічні речовини. Як наслідок, питна вода стає небезпечною для споживання. Якщо вже така вода реалізується, навіть в стандарті, там, навіть на пляшці, якщо ви звернете увагу на маркування, зазначено, що зберігати за температурою там, плюс 15, плюс 10 до 20 градусів. Я дуже часто спостерігаю, коли така вода у пляшках стоїть там біля місць реалізації, наприклад, на сонці. Тобто там температура вже буде зашкалювати 50-60 градусів. Тобто ми вже маємо не питну воду, ми маємо фактично розчин хімічно небезпечних речовин. Пильнішу увагу слід приділяти питній дитячій воді. На етикетці виробник може написати все, що завгодно. Тож варто шукати відповідне маркування, що вода призначена саме для дитячого харчування.